Вже лунають такі, з'являються такі сигнали, що біля Білгорода копають окопи. І там готуються вже до фактично приходу українських збройних сил на територію Росії, ведення оборонних бойових дій біля Білгорода. У нас є коментар, з'являвся коментар, власне, одного з представників білгородської влади, це або керівник району, або міста. У телеграмі от можемо послухати, як він заспокоює місцеве населення. Уважаемые друзья, всім добрий вечір. Читаю ваше сообщение, читаю ваши комментарии и понимаю, что сегодня вызывает обеспокоенность проведение земляных работ на территории нашего муниципалитета. Поверьте, это по нашей с вами просьбе. Я как человек военный всегда перестраховываюсь. И сегодня я вас уверяю, что безопасности нашей территории, как и прежде, ничего не угрожает. Давайте мы это примем как нужное. І вместе з вами сохраним спокійствие. Каже, що земляні роботи виконуються, очевидно, могилки собі вже москалі копають біля Білгорода, щоб далеко не возити, не закопувати.